компанія, яка любить інновації. Сьогодні ми хотіли представити вам ще один наш виріб. Це лавка з сонячною панелью. В даному разі ми її чуть-чуть модернізували. І зараз вона має всередині роутер, який дозволяє користуватись інтернетом. На відстані 15 метрів буде Wi-Fi. Тобто це дуже зручна річ, і вона має багатофункціональний. Тобто це безкоштовна енергія від сонця, це підзарядка пристроїв будь-яких. Я зараз вам покажу, як це робиться. І безкоштовний Wi-Fi, плюс звичайні функції відпочинку. Тут заряджаються телефони. Вона оснащена 4 роз'ємами USB, які можна використовувати для будь-яких пристроїв. От включаємо цей вентилятор, чудо китайської промисловості, і бачимо, що дуже зручно щось заряджати. Ну, це, звичайно, зручність, але саме головне, що це дуже функціонально, і це заохоче людей використовувати сонячну енергію, тому що це чиста, безкоштовна енергія. Одним словом, сонце не посилає нам рахунки.